В окупованому Первомайську бавовна. Російські солдати не втямлять, що куріння вбиває. Через це мінус один склад боєкомплектів тут та мінус десятки окупантів у Лисичанську. Це все, що лишилось від колишньої будівлі СБУ. Тут був один із штабів орків. Казали, не паліть у приміщенні. Поки що вийшли з чату близько сотні росіян. Більшість – керівництво 2-го армійського корпусу та орієнтовно 20 представників російської ФСБ. Гарна тенденція. Попасна, Лисичанськ. Далі буде. У Горлівці окупанти теж самознищилися внаслідок куріння на робочому місці. Вже традиційно окупанти обстрілювали контрольовані ними ж території з пропагандистською метою. Місцеві до цього цирку уже звикли. У нещодавно захоплених містах та селах Луганщини до російського війська забирають через соцмережі. Задіяна і прихована мобілізація. Вже кілька мужиків посадили. Цей невдаха пішов служити терористичний ЛНР просто з-під дитячого садка. Так дитину забрати і не встиг. У захоплених Сєвєродонецьку, Лисичанську, Попасні та Рубіжному окупанти навіть не наважуються лагодити знищену ними комунальну систему. Люди збирають дощову воду. Кінокомпанія Warner Pictures представляє. Бомба. Пушка, ракета. О, пошла. Рашисти тиснуть наші позиції з напрямку Лисичанського нафтопереробного заводу. Закидують артилерією, авіацією, поливають вогнем, задіюють ствольну артилерію. Проте українські бійці стримують ворога. Я проснулась, чайник ставила. Як шарахнуло, я упала, а далі я вже слышала, як сипалось. Уже потім вийшли, все в грязі, все посипалось. Звука ніякого не було, хлопок. Бешеный, все. Страшно очень, жутко. Дружківка на Донеччині зазнала масованого удару російських військ. Військові злочинці влучили у приватний сектор. Гараж розбит, машина розбита, дом розбит. Ну, а об этом... Цей удар був завданий ракетами класу С-300, що за результатом вказаного удару пошкоджено 29 приватних будинків громадян Дружківки. Найбільш гарячими є Бахмутський напрямок та район Пісок. Тут бої вкрай важкі, ворог буквально випалює землю. О, пліточка якась була, ванна, кухня, тето, п'ята. Так нас тут сильно кроють. Да, от така от квартирка. За добу правоохоронці зафіксували 16 ударів по Донеччині. Постраждали Авдіївка, Турець, Курахове та села вздовж лінії фронту. Що тут творилося? Там навіть рельси розорвали. Ось, чуть-чуть ближче стрілки сюди прилітали. Ну, вон вони. Повернуті отак. З літаків окупанти вдарили неподалік Мар'їнки та Красногорівки. Тривають бої біля Первомайського. Чергові спроби наступу на Мар'їнку наші війська відбили. Давай, грузитесь всі. Давай, достаємо. Давай. Садись. Мар'їнці за минулі 8 років не звикати до обстрілів російської армії, але нині вони не припиняються. Евакуація фактично під обстрілами, треба діяти швидко. Так, замикаємо хату. Так, зараз, діточка, давай. Що я закрив? Та все закрив. Пожалуйста. Давай, мій родненький, пойдем. Да, з Богом. Одна осталось, ні. Та йдем, йдем, забрали. Вивозять з лінії фронту броньованими автомобілями. Садитесь. На! Оп! Давай, запрыгивай. Заходи, сыночка. Оп. Все, пока. Давай. Все, пока, моя мышечка, давай. Успокойся.
Людей евакуаційним транспортом вивозять до Покровська, вже звідти залізницею до Дніпра, Кропивницького чи Львова. Не надо руками нічого. Швидкі руки, акуратно, акуратно. Все. За час обов'язкової евакуації з Донеччини виїхало майже 7 тисяч жителів. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець. Подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.